рулем, нахуй. Це стрьомно. Що ти вперед? Назад не треба. Ярик водила. Водила, привет, нахуй. Ты за тебя чувиха едешь? Приїхав, то я їх подоганяв, ще замуж. Ну, а замість мене, блядь, видасте. Толік відеореєстратор називається, система в мене, блядь. Привіт, пострижися, блядь. Другої нема, Ярик хуяри, блядь. Ті їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? Подружка десь текла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Я ебу тому уебало нахуй. Ярик, глуши, блядь! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй!